Центральна Рада, Максим Чуба-чоловік, є український дім, який очолює Володюк, врахуйте нашу думку всіх організаторів. Є Рада Майдану, яка буде в четвер засідати, я там буду. Є Народна Рада, Рада Майдану, у нас багато, немає значення. Так, і є всеукраїнська громадська організація, яку я представляю, я трошки розбираюся в юриспруденції і в економіці собою. Я вам дам у письмовому вигляді, а сьогодні людям скажемо так. Жодних рішень не буде прийнято, доки не буде ця колізія облаштована. Правильно? Правильно. А якщо буде, то вони не можуть протидіяти Кабміну. І останнє. Я говорив пропозицію на Майдані. Треба проаналізувати дохідну і розхідну частину. Давайте включіть робочу групу. Як економіст я сяду, публікую центральний журнал. Я вам покажу, де у вас є джерела надходження. Від безпаку, де треба було реконструкцію робити і так далі. Я вам назву 100 мільйонів, де можна взяти. За відсутнім кормів. Разом ми з Оксаною Завдатіною судилися. Навіщо було знищувати зелену зону? І так далі. Давайте потім це буде вирішувати. Добре? Все правильно. І оголосити це все народу, щоб народ знав. І оголосити людям це. Чия це була зміна? Це державна власність. Значить, почнемо слово, ти сам інститут країни. І жодного не може не заходити до бюджету, це питання немає. Стосовно вашого... Допустіть нас тут. Стосовно бюджету. Він оприлюднений. Послухайте, він оприлюднений. Якщо ви заходите на сайт Міської ради, будь ласка, подивіться, всі статті видатків, всі статті доходів там оприлюднюються. На сесії буде робитися доповідь про виконання бюджету за перший квартал. Це робиться регулярно. Просто якщо хтось бачить цю проблему, то я вам скажу, немає. Скільки, вона прозора. Скільки кинули ви коштів на реконструкцію площі біля... Ні, не на пам'ятник. Пам'ятник зроблений за приватні кошти. А реконструкція? Ще раз кажу, ми нікуди не... Фірма МУР робила. За чиї кошти? Не за бюджетні? Послушайте. Навіщо? А фонтан Роше. Якщо вас цікаво... Я не знаю. Ви якщо ви знаєте, ви можете зробитися. Я скажу, на вишенці. Ще раз кажу, ви вимагаєте від мене. Я вам зацікував. Ні, не до вас особисто. Я ж працюю. Ми до місцевих планів. Давайте ми ще якісь питання задавали. Якщо вас цікаво, зробіть робочу групу, зробіть, будь ласка, на сесії. Ви получите інформацію. Ми давайте це скрупульозно. Зараз людям вийдеш, що не скажеш за проєкт. Все робиш, що з людям скажеш за проєкт. Ні, ні, питання Такими діями доведете до того, що будуть дострокові парламентські вибори. І місцеві тоді. Вони підуться дешевше. Доведете до цього. Вибори – це нормальна правда. Якщо ви нас лякаєте виборами, то не треба. Я ще раз кажу. Вибори будуть. Вибори будуть і будете вибирати того, кого вважаєте за потрібно. Не лякати виборами нас. Вибори не будуть, як ви кажете, Андрій Юрій. Послухайте. Ви самі йдіть відставити мене. Я був у команді, я знаю, як Порошенка вибирала. Отаким там не спити. Послухайте мене. Послухайте мене, як ви мене хочете мене. Ви про що зараз говорите? Про вибори! Старе питання, за проєкт. У мені надоїло. Стоп, давайте зараз. Дай проєкт на проєкт. Що в нас рішили за проєкт? Володимир Васильович, скажіть своїми словами, це не мої слова, ми всі рішали. Якщо нам не роблять безплатний проїзд, перекриємо рух, як на день фонтан відкривали, як на день європейський, перекривали рух, ми на цілий день перекриємо, весь рух перекриємо. От вам прибір буде. Якщо ви вирішили погрожувати, це не погрожувати. Ми говоримо, не погрожувати, я ніхто. Я до вас офіційно звертаю. Я до вас офіційно звертаю. Зробіть нам життя достойно. Я до вас офіційно звертаюся. Не вживати і не вчиняти протиправних дій. Тому що за все, за це, якщо ви будете вчиняти слово, ви вчиняєте. Я знаю, я хочу розсидіти в тюрмі. Ви вже одного патріота мені за проторами. Всіх не за проторами. Всіх не за проторами. Борда
за протурлинский. Він патріот Вінниці, а ви не патріот Вінниці. Ви патріотом чи не патріотом? Патріотом чи не патріотом? Саджає їх, саджає суд і правоохоронні органи. І тому я вибачаю. Якщо ви просто поговорити хочете, будь ласка. Давайте зараз подытожим, о чем мы сейчас все-таки договорились. И о чем, и что мы еще не решили. Это очень важный вопрос. Потому что, в принципе, мы ничего не решили. И сплошные оттягивания решения вопроса, мы не видим реального желания со стороны горисполкома вступать в дискуссию и решать проблемы конструктивно. Мы сегодня видим только лишь одно. Мы обратимся к Кабмину, мы обратимся, создадим группу по поводу жилищно-коммунальных проблем, но не больше того. Сейчас для людей болит самое важное. Это проезд, это тарифы на газ и на это самое, и проблемы с коммунальной мафией в Виннице, которые сегодня существуют. И об этом знают все. Потому есть два момента. Еще раз говорю. Сегодня есть эти моменты. Сегодня еще есть... Дядя Гриш, минимальный прожиточный минимум. Это то, что сегодня очень важно. Можно этим решением этой проблемы можно решить проблемы всей пути, и проезда, и всего остального. Но вы же сегодня почему-то не хотите инициировать или вместе с нами начать этот вопрос рассматривать. Речь идет об этом. Потому давайте, у нас есть предложение такое. Досрочную сессию. На сессию выносим вопрос, что депутаты должны проголосовать за то, чтобы инициировать движение по минимальной заработной плате, которая должна быть и сверхняя. Мы должны инициировать здесь вместе с институтом просчитать, сколько это должно быть, для того, чтобы подать потом кабинет министров на затвержение. Это первое. Второе, ситуация, связанная с тем самым. С проездом. И тут с проездом это очень важно. Это сегодня хорошо. Людям до тех пор, пока не будет решен минимальный прожиточный минимум, люди должны ездить свободно в транспорте. Для этого я считаю, что у вас, нам нечего вам подсказывать, вы сами профессионалы, вы сами знаете, о чем идет речь, поэтому вы сами найдете деньги для того, чтобы люди могли ездить в транспорте. Это два. И третий вопрос, конечно же, это связанный с тем, что сегодня, о чем мы договорились, чтобы эта рабочая группа работала каждую среду на 3 часа под руководством Корольчука. По коммунальной мафии. Я прошу прощения. Я только хочу добавить, чтобы это была конструктивная рабочая группа. Да. Чтобы это не были... 100%. Чтобы вы собрались, значит, поставили вопросы, значит, да. Да. Хорошо. Поставили решение. Следующие поставили решение. Потому что я сразу говорю, что я рабочую группу, если только будет балаган, я буду сразу закрывать. Либо мы говорим конструктивно, если конструктивно работаем. Правильно? Согласна. Я думаю, что все это просто. Потому что иначе мы не решим вопрос. Что касается питания, про которые мы сейчас говорим, только есть. И по прожитковому минимуму. Прожитковый минимум зависит от того, как это затвердить в этом. Мы можем розраховувати, вносить пропозиции, 150 інших речей, але в кінці кінців остаточне рішення за Верховною Радою України. У вас є можливість розрахувати цей прожитковий мінімум? Будь ласка, нема питань, розраховуй. З нашими рішеннями. Ми маємо. Друге питання. Вас цілий відділ є. Друге питання. Відділ економіки не може порахувати прожитковий мінімум по всій Україні. Тому що всіх статистичних даних, кажуть про Вінницю. Вибачте, прожитковий мінімум не може бути окремо для Вінниці, окремо для Харкова. Вибачте, це різні речі. І для того, щоб затверджувати прожитковий мінімум, треба володіти статистичною інформацією по всій Україні. І якщо ми просто хочемо зображувати, що ми тут щось думаємо і пропозиціємо... А вийдіть з ініціативою, вийдіть.
з ініціативи ми можемо вийти про перегляд. Але перегляд і розрахунки повинні робити ті органи, у яких є відповідні повноваження. Друге, незалежно від того, затвердить нове прошкольне чи не затвердить, проблема проїзду пільгового, вона все одно стоїть окремо. На сьогоднішній день люди мають право їздити, і вони їздять. До 1 червня ситуація може змінитися, а може не змінитися. Якщо Кабміном не будуть прийняті рішення, то відповідно всі пільгові категорії, які сьогодні є, вони матимуть право їздити. Якщо вони скасують, без відповідної компенсації, надавати комусь право, крім тих категорій, які визначені законом, неможливо з фінансово-економічних показників. Тому, якщо ми хочемо, щоб у нас була конструктивна розмова, щоб ми реально могли вплинути на якісь речі, я пропоную, ми повинні звернутися до тих органів, які мають право приймати рішення з конкретними пропозиціями. Перше, ви вже сформулювали, переглянути прожитковий мінімум. Чому? Тому що він законом передбачено, що буде переглядати тільки в грудні місяці. Давайте будемо вимагати від Верховної Ради перегляду прожиткового мінімуму з 1 липня, як це передбачено законом про прожитковий мінімум, і підвищення соціальних стандартів. Друге питання стосовно пільгових категорій. Раз Кабмін ще не скасував свої постанови, чи давайте ми звернемося і будемо вимагати від них, щоб вони не робили цього. Не робили цього до того, поки вони не продумують механізм, як людям компенсувати цю втрату. І це нормально, це конструктивно і правильно. Якщо ми будемо сидіти і залучати наукові, кажу ми, залучати наукові установи до розробки показників економічних сил України, це добре, але це не конструктивно. Це передбачено законом. Від територіальних громад має бути ініціатива в частині того, ми разом з профспілками, з інститутами, і має бути ініціатива про те, щоб ми часом абсолютно згодом. Що за проїзд? Щодо проїзду, у мене є пропозиція. Я пропоную скасувати злочинні формування кишенькові міськради, тобто муніципальну поліцію, направити ці гроші на проїзд. Це правильно. Скасувати гепарди. Це є кишенькові структури, які паразитують, на наших коштах паразитують. Скасувати їх, і коли вийде, вони будуть в законі. Закону про муніципальну поліцію немає. І коли закон утворить, тоді ми туди наберемо на конкурсній основі, як в ДАІ, поліцію, наберемо нормальних людей, а не цих, які грабують вінничани, знущаються над ними. І гепард, який приймає участь в муніципальну поліцію, проти народу, діють міськради проти народу. Тому скасувати ці злочини кишеньком називається. Андрея, можна вам питати? Ви кажете, що на місцях нічого за то, хлопців, які повернулися, за то, хлопців, повернулися, набрати їх сюди, набрати. А ці всі відправити в Анну. Тише! Почому Марківа перший безплатний проїзд і хліб зняли з дворі? Хай буде 6. А в нас міськрада нічого. Піднімають на ліки, на продукти, на все. І контролю немає, ніякого. Тише, послухайте питання. На сьогоднішній день і в Києві, і в Вінниці, і у Львові, і в інших містах України пенсіонери їздять безплатно. Ніякий мер Києва цього не зробив. 1 червня ми подивимося, що буде відповідно до законодавства робитися в Києві. Закони київські не виконуються самою владою. Фонтан Рошен. Якщо у вас коло питання, яке вас цікавить, розширюється, ви нищите. Ви задайте два треба. Це питання, яке є в Європейському Союзі.